315 гривень за одну пару. Це кросівки чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Бренду Esmara жіночі. Оцінка. Є невеличкі забруднення, отримані під час транспортування. Мокасини, такі класні. На шнурівках з бірочками. Бренду Krivit чоловічі. Світлого кольору. Всього в лоті 26 пар. Розмір від 36 до 44. Бренду Jette. Така моделька. Вони дуже легкі. Ідеально підходять для занять спортом і для повсякденного життя. Така моделька. Ціна лоту 8190 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.